Ваші міністри, які були в попередніх урядах, пішли з посад з певними складнощами. Тут йдеться про дискредитацію партії, чи просто йдеться дійсно про окремі персоналі, які були необережні на своїх посадах? Йдеться не тільки про Шлейх Махніцького, хоч він якби був генеральним прокурором, але історія не буде переповідати. Ні. Далі йдеться про міністра АПК, який теж там щось дарунок. Давайте так, давайте міністр нагадаємо, Швайка, міністр АПК, міністр екології, екології... Мохник. Партії зараз. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань Олександр Сич. Ну, Сича не будемо чіпати, Сич якраз був без... А от тепер, от ви правильно сказали. Це була частина дискредитації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я пригадую один момент, який я вам зараз, товариство, нагадаю, і вам нагадаю, і ви якраз переконаєтеся в тому. Один з пікетів «Свободи» уряду, коли ще наші були міністри, коли «Свобода» виступала проти підвищення тарифів. На той час міністр внутрішніх справ, пан Аваков, побачивши наших міністрів, які піктували уряд, він робить заяву перед пресою, що, мовляв, о, я бачу, там пікетують депутати свободівці, які були міністрами, то в мене дуже багато питань до них щодо там кримінальних певних проваджень. Зразу ця цитата міністра внутрішніх справ облітає всі засоби масової інформації. По всіх новинах це йде. Але даруйте, будь ласка, пройшло 3 роки. Хоч одна кримінальна справа є, а нема. Розумієте, тобто оце і було політичне переслідування. Більше того, ми 100% знаємо, що наші партнери по Майдану, ще коли ми разом з ними стояли на одній сцені, тиснули один одному руки, ми були впевненими, що ми разом будемо працювати, і вони будуть виконувати все те, що красиво говорять на Майдані, бо потім, ставши прем'єрами і керівниками держави, вони зовсім того перестали робити. Це вони стимулювали деякі піар-структури, з метою компрометації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і тих людей-свободівців, які були при владі. А от тут я поставлю от таке, може, незручне питання, але воно все-таки має право. А не було це наслідком побажань наших західних партнерів? Не виключено. Так, тому що взагалі до вас відношення було на Майдані, ну, таке більш, я би сказав, нещире або не дуже таке, розумієте, Вадим, радісне, я би сказав. Вадим, це перше. Західні партнери так, вимушені були рахуватися так, з існуванням свободи на Майдані, бо давайте будемо теж об'єктивними. Якби не свобода, націоналістична організація, як реально рушійна сила Майдану, Майдан то би, і Майдан би був Майдан інший. Би не перетворився на народне повстання. Ні, просто тоді ви були зручними для певних дій.